в тижні молитв про покликання, про розпізнання покликань наш вечір зі Святим Йосифом. Чому зі Святим Йосифом? Тому що він є особливим покровителем покликаних, особливим покровителем тих, які шукають дороги. І Папа Франциск в цьому році Святого Йосипа, якого теж переживаємо в цілій церкві, підкреслює дуже важливі елементи. І ми хочемо, щоб разом подумати над цими елементами, розважити їх та спробувати розпізнати за прикладом Святого Йосипа. Це наше покликання. Кожен з нас усвідомлює собі, що є до чогось покликаний. Як задати перше питання людині, простій, яка йде на вулиці, до чого ти покликаний, можна почути найчастішу відповідь. До чого? До щастя? Щось там є. Але перш за все людина, певно, скаже, до любові. Бо все випливає з любові, все випливає з такого, те, що є від мене. Святий Павло каже, все, що виходить, виходить від мене. Тобто, теж ця любов є першим з елементів. В прикладі Святого Йосипа ми можемо це дуже гарно побачити. Для чого Святий Йосип? Для того, щоб більше приблизитись до нього, для того, щоб більше зрозуміти, що він так справді для нас приготував. Бог дивиться сьогодні в наші серця. Бог подивився також в серце Святого Йосипа, який відкрив своє серце на те, щоб Божий план в ньому діяв. І ми сьогодні, будучи на цьому вечорі зі Святим Йосипом, маємо також відкрити якби своє ж серце, щоб Бог побачив це серце. Святий Йосип розпізнав це батьківське серце та батьківське серце Бога. Мене захоплює взагалі ця постать, і коли я думаю, що він мав бути батьком Сина Божого, то він сам вчився цього батьківства. Він перш за все не став ним, тільки він вчився цього батьківства, власне, в тих відносинах з Богом. Тому це є перше і несамовите, що Бог в кожному покликанні, чи то до священства, чи до дому нашого життя, чи до подружжя, кличе нас перш за все до того, щоб ми війшли в ці відносини, війшли в відносини з ним, які теж випливають і через власне цю форму любов, яку ми можемо відкрити. Святий Йосип виходить нам на зустріч з такими трьома пунктами. І це Папа Франциск підкреслює в листі, який скеровує на Світовий день молитви за покликаних. І там є такі три пункти. Перший з них – це є мрія. Кожен з нас мріє стати кимсь важливим, або мати якусь, ну, особливо, не знаю, опінню, думку в суспільстві і так далі. Тобто наша мрія відкриває наше покликання. Святий Йосип також мав мрію. Він мав мрію бути батьком, якщо заручився з Марією, значить мав мрію стати батьком. І в один момент ця мрія вся обривається. Коли Марія приходить, чи не Марія, але коли він чує інформацію, що Марія є вагітна, а він нічого про це не знає. В один момент ця мрія лопнула, нема. І як тоді розвивати свою мрію? Як тоді тривати в цьому покликанні батьківства, та, в тому покликанні відносин? Перш за все, Святий Йосип цю мрію заповнює снами. Снами, які Бог йому дає. Євангелія записує 4 сновидіння, які Йосип мав. Перше з них – це було, який змінило сон, який змінив його поставу про заручення, але через нього він став батьком Месії. Це перший сон. Другий сон – це змусило тікати Йосифа з Марією до Єгипту, але ця втеча допомогла врятувати сім'ю. У третьому сні йшлось про повернення
до батьківщини, тобто до місця особливого. І четвертий сон змусило Йосифа знову змінити план і повернутися до Назарету. Дивіться, Йосиф в цій мрії виходить, спрямовує свою думку, своє бачення на присутність Бога і через сон, до якого, через який Бог промовляє до нього, він виповнює цю волю Божу. І це є підказка для нас, що наші мрії, які є в нас, мають бути перш за все скеровані на Бога. Я маю спрямувати цю свою мрію в напрямку Бога. Якщо я її тримаю в напрямку Бога, значить я йду в добру сторону. Мріяти – це добре. І добре, що ми це в своєму житті реалізуємо. І в усіх цих випадках перемогла мужність святого Йосипа. Але перш за все перемогла якби бачення Божого дару в житті. І ми мусимо собі усвідомити, що ми, будучи тут на землі, є покликані до чогось особливого. Не тільки виключно для того, щоб виповнити свої мрії чи бажання, які в нас є. Так? То бути, не знаю, багатою людиною, бути видатним і так далі. Це теж є потрібне. Але перш за все я маю собі усвідомити, що я покликаний бути до чогось, бути кимось особливим. Якщо я є в відносинах з Богом, ця особливість вже в мені є. Друге слово, яке сьогодні нам підказує святий Йосип в цьому вечорі, це є слово служіння. В кожному покликанні появляється аспект служіння. Якщо ми хочемо бути священником, сестрою, чи батьком, чи матір'ю, і не служити, то можемо взагалі не йти туди. Нема жодного покликання без форми служіння. Завжди при покликанні буде ця форма служіння. І святий Йосип це теж дуже гарно показує. Євангелія підкреслює, що в усьому він жив задля інших, ніколи задля себе. І можемо сказати, що ця постава Йосипа була жертовною. І ми дуже часто це теж використовуємо. От дивіться, яка я жертва, я мушу багато робити та в подружжі, в священстві, в нашому житті. І так, щоб всі мене жаліли. Але в святому Йосипі цього нема. Ця жертовність Йосипа перероджується в дуже важливий елемент. А тим елементом є дар. Що служіння стало не жертвою, але служіння стало даром. І це маємо відкрити в нашому покликанні. Це маємо відкривати в розпізнанні нашого покликання. Що я йду в покликання не для того, щоб бути жертвою, чи щоб жертвувати собою. Тільки йду в покликання, чи в священство, чи в монашеське життя, чи в подружнє життя, щоб бути даром для другого. Папа Бенедикт XVI гарно колись сказав, що ким є християнин? Це є людина для другого. Бути для когось. І це мусимо, відкриваючи покликання, теж відкрити в собі. Що це не є тільки і виключно жертовність наша. От які ми великі, ми жертвуємо собою. Це має стати даром. Ще один аспект в цьому служінні – це те, що кожне покликання – це кожен день зустріч з новими обов'язками. Покликання, яке зроджується в служінні, це кожного дня зустрічаємося з новими обов'язками. Не буде так, що раз вибрали і все буде вже добре. Тільки кожного дня я зустрічаюсь з новими обов'язками. І це мушу приймати. Святий Йосип приймав це від початку, да, від моменту заручення, потім втеча одна, друга, повернення до Назарету і так далі. Він приймав кожного дня нові обов'язки.
І це мусимо собі теж усвідомити, що відкриваючи своє покликання і приймаючи його в своїй щоденності, я його відкриваю як мій обов'язок в моїй щоденності. І останній аспект, який показує Папа Франциск в тому листі на день молитви про покликання, це вірність. Бути вірним цьому покликанню, яке я вибрав. Інакше це покликання втратить смак, інакше це покликання не буде плідним, якщо ми не будемо вірні йому. Якщо ми будемо пробувати десь там себе реалізувати, а вже не те, що ми вибрали. В особливо важку хвилину святий Йосиф починає роздумувати про це, власне, про цю вірність. І він міркує, розважає і не дозволяє поспіху взяти гору. Не піддається спокусі необдуманих учинків і якогось важкого моменту. Це дуже видно, коли щось нас нервує, чи щось йде не по нашому плані, в нашому покликанні, чи в наших відносинах. І тоді починаємо бунтувати, тоді починаємо показувати себе. А святий Йосиф тоді починає брати поставу задуму. І ми теж маємо якби вчитись цієї постави. Не реалізувати чи не реагувати зразу вже, тільки дати цьому час, щоб наші емоції нами не керували, а щоб ми тими емоціями керували. Святий Йосиф знав, що життя будується лише на сталій вірності важливих постановам. Стала вірність важливим постановам. Дорогі брати і сестри, бути покликаним – це бути запрошеним до особливих відносин з Богом, які відкриваються через мрію, служіння і вірність. Бо покликання, як і життя, дозріває лише завдяки щоденній вірності. Ця вірність теж об'являється святому Йосифі, коли чує Йосип слова Ісуса, коли чує слова Йосифа, сина Давида, не бійся. І можна сказати, що ці слова сьогодні Бог до нас керує. Ті, які стоять перед вибором життя, ті, які стоять перед роздоріжжям, куди піти, що робити. І Ісус сьогодні каже, так як до Йосипа казав, Йосипе, сину Давида, не бійся. На це місце Йосипа поставимо сьогодні своє ім'я. Кожен нехай скаже, не бійся війти на цю дорогу, бо ця дорога з ним є дорогою, яка провадить до радості. Нехай святий Йосип, захисник покликань, батьківства, це, який вказує нам важливі елементи в покликанні, буде тим, який допоможе нам розпізнати, що мені так справді робити, в яку сторону мені піти.